Росії? Ну, сьогодні тут присутні всі, хто так чи інакше має відношення до психічного здоров'я, до ментального здоров'я, і фахівці медичної галузі, і соціальної, і центри ветеранського розвитку, і представники, які фінансуються за рахунок міжнародних програм, але опікуються ментальним здоров'ям ветеранів, членів родин. Ну, по-перше, сьогодні день, Всесвітній день психічного здоров'я. По-друге, третій рік повномасштабного вторгнення, фрустрація, розпач, самі різні негативні емоції переживаємо ми всі, це дуже складно. І тому сьогодні ми обговоримо, які ще можливі заходи. Все-таки ну, цим напрямком треба опікуватись, тому що ну, психоемоційна сфера вона впливає на все. І на сім'ю, і на роботу, і на можливість виконання своїх обов'язків. І я дуже, перш за все, дуже вдячний нашим міжнародним партнерам, які підтримують різні, самі різні заходи і на безкоштовній основі реалізують свої проєкти. Це по-перше. А по-друге, традиційно всі згадують вислів Віктора Франкла, що спочатку зламались ті, хто очікував, що це все швидко закінчиться, потім зламались ті, хто очікував, що це ніколи не закінчиться, і вижили лише ті, хто робив свою роботу і був сфокусований на своїх, на своєму функціоналі. Але в нього ще багато дуже вислів, які стосуються психічного здоров'я, які стосуються необхідності підтримки психоемоційного, наявності знань в цій сфері і пошуку альтернативних емоцій, позитивних емоцій. Тому це дуже такий важливий напрямок і, на жаль, психічні розлади і у цивільних, і у військовослужбовців цим треба напрямком займатися постійно. Тому сьогодні такий, ну, я б сказав, мультидисциплінарний захід і ініційований дружиною президента Оленою Зеленською. Тому цей форум в контексті загальнонаціональних програм, їх виконання, дотримання. Тому я сподіваюся, що це буде професійна розмова і ну, на регіональному рівні, принаймні, може мова йти про створення комплексних програм в громадах, в області. Ну і відповідно вся інфраструктура, яка тут задіяна, це психічні лікарні, відділення, центри ветеранського розвитку, центри психічного здоров'я, задіяні заклади освіти. Тому така генерація, скажімо так, ідей, професіоналів. Сподіваюсь, що буде цікаво.